Нищівне рибальство. В озері, що в урочищі Гостилів Городенківського району, невідомі зловмисники неодноразово пошкоджували дамбу для легкого вилову риби. Через відкриті шлюзи вода стрімко спускається. Це може спричинити осушення озера та зникнення риби, наголошує Теодор Оробець, сільський голова села Чортовець. А на сьогоднішній день без документів на право оренди, без права на це озеро злити і забрати рибу – просто крадіжка. Сама процедура піднімається, доски і спускають став. Я тоді почав переживати, тому що я говорив вже там так, що якщо цей став спустити, то декілька років треба, щоб вода набиралася. Орендар дамби Володимир Мазур разом із своїми працівниками вчергове відновив греблю. Каже, що йому відоме ім'я зловмисника, який періодично у такий спосіб виловлює рибу, і на долю озера йому байдуже. Пошкодження дамби – випадки часті, а правоохоронці на такі прикрі інциденти, які можуть залишити негативний відбиток для екології, не реагують. Міліція не реагує, оскільки вже в п'ятницю я написав заяву, з п'ятниці ми відновили греблю. І телефонуємо знову в міліцію, говоримо, що знову прийшли невідомі люди, підняли греблю. Реагуйте на це, допитуйте, тим більше, що вони знають, хто це робить. Ну вони цього вони не реагують. Дзвониш на 102, от ми можемо зараз позвонити, яка буде реакція. А реакції ноль. Озеро є власністю громади і розташоване між трьома селами – Раковець, Чортовець та Оліво-Корілівка. Відтак одразу три сільські голови відреагували на чергове порушення та приїхали на місце події. Наразі, аби відстояти інтереси своїх громад та зупинити зухвальне руйнування дамби, вони пообіцяли звернутися не лише до місцевих правоохоронних органів.